Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кір'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як відбуватиметься освітній процес на Дніпропетровщині та у місті. В гостях нашої студії – заступниця директора Департаменту освіти та науки, начальниця управління дошкільної, позашкільної та загальної середньої освіти обласної військової адміністрації Олена Ісаєва та заступниця начальника управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Світлана Клявченко. Вітаю вас! І принагідно вітаю із початком нового навчального року, з Днем знань. Дякую. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, скільки школярів сьогодні розпочали навчання у Дніпропетровській області, в яких районах та яких закладах? Сьогодні розпочали освітній процес понад 317 тисяч учнів, майже 800 закладів загальної середньої освіти. Як це відбувається? Десь дистанційно, десь очно? Так. Процес сьогодні розпочався і дистанційно, і очно, в нетрадиційних формах. Не обов'язково це лінійки і якісь відвідування уроків класичне. Це відбувається в кожній школі по-різному. Тобто є вибір, так, у самого закладу, як проводити саме цей день, 1 вересня. Пані Світлано, яка ситуація у місті? Хто у нас сьогодні, чи пішли, чи не пішли до освітніх закладів, як там? У місті Дніпрі сьогоднішній день в закладах освіти, враховуючи автономію закладів освіти, організовано онлайн. Звісно, що це зроблено заради безпеки, тому що, на жаль, ворог у нас підступний, тому, щоб впередити негаразди, які можуть виникнути у цей день. А ми знаємо, і певний досвід є в цілому в Україні, коли певні святкові дні, і ми в певному такому напруженому стані. Тому, щоб не марнувати такий день для малят, особливо першокласники, які вперше йдуть, мають піти до школи, то вони отримують свої такі поздоровлення саме в онлайн-режимі. Як саме онлайн? От на зв'язок виходить вчитель, так? Вітається зі своїми учнями, чи як це виглядає? У кожному закладі це зроблено по-своєму. Це може привітання, наприклад, всього колективу, усім учням закладу освіти. Виключно кожен заклад, як бачить, хтось проводив якісь такі цікаві флешмоби для школярів, привітання. Тому нема такої єдиної моделі, кожен створив такий своє свято для своїх учнів, здобувачів освіти, які сьогодні святкують такий день, День знань. Так. Пані Олено, кого більше в цьому році, першачків чи випускників? Є якісь дані, статистика, цифри? Є, певні цифри є. Понад 24 тисячі учнів першого класу сьогодні зайдуть або долучаться до дистанційної освіти. І майже 17 тисяч випускників до сьогоднішнього дня розпочинають освітній процес. Чи пам'ятаєте, як було минулоріч? Ця цифра відрізняється суттєво? Ні, від цифр минулого року це суттєво не відрізняється, а, напевне, від цифр попередніх, довоєнних років трошки відрізняється. Не набагато, але ж трошки менше. Менше все-таки. Пані Світлано, у нас як у місті, кого більше, випускників чи першачків? Більше у нас першачків. Близько 7700 у нас першокласників і 4900 випускників. Це учнів 11 класів. Така у нас статистика. І дуже цікаво, що батьки обрали першокласників здебільше форму в змішаному режимі. Тобто першокласнички у нас підуть більше до школи, а якщо ми говоримо випускники, то вони 46% обрали змішану, а інші діти разом з батьками обрали дистанційно таке навчання. У них вже певний досвід, вони дорослі, вони вже вміють користуватися технічними засобами навчання краще, ніж малята. До речі, які настрої серед дітей прослідковувалися? Чи хотіли вони цьогоріч до школи? Чи чекали цього початку навчального року? Чи не дуже? Чи хотіли залишатись онлайн? Ви знаєте, це може кожен вчитель, який проводив уроки в минулому році, може сказати, що дітям не вистачає соціалізації, спілкування між собою. Тому батьки, які все ж таки звернулися до керівників з заявою щодо змішаного режиму навчання, вони одним із пріоритетів саме ставили те, що не тільки навчання дитини, а й ще й спілкування, того, що дітям не вистачає на сьогодні. Звісно. Пані Олено, яку ж форму навчання обрали в області, по регіону нашому, в наших громадах? Якій формі віддали перевагу батьки цього року, якщо можна, відсотково? Відсотково змішаній формі 67% надали перевагу, майже вдвічі менше 30% дистанційній і 3% очній формі. А якщо порівняти з минулим роком, як навчатимуться діти цьогоріч? Що саме змінилось? Відверто кажучи, класичні науки не змінюються. Безумовно, є які нюанси зі зміною освітніх програм. На сьогоднішній день НУШ вже продвинувся до 6 класу, то, безумовно, в програмі 6 класу відбулися зміни. А так, взагалі, всі йдуть по тим типовим освітнім програмам, які були затверджені в попередні роки. Єдине, в цьому році є певні зміни для дітей, які навчаються за кордоном. Дуже важко, ми розуміємо, що дуже важко тягнути, так сказати, навчатися за двома програмами. За програмами тої країни, де вони знаходяться, і за програмами українськими. Тому обов'язковим для них буде освітній компонент, він 6-8 годин на тиждень і включає в себе українську мову, українську літературу, історію України і географію, а всі інші предмети будуть зараховуватися ті оцінки, які учні отримали за кордоном, з певною градацією переведення. А чи підлаштовується якось освітній заклад нашого регіону до навчального процесу того, припустимо, там час, якщо це накладка випадає? Ні, справа в тому, що вони ж навчаються дистанційно. Відповідно до положення про дистанційну форму навчання, синхрон може бути 30%, мінімум 30%. Тобто діти можуть як в асинхроні працювати, а там, відповідно, налаштовуватись за домовленістю певною з вчителями, за певним розкладом, долучатися до онлайн. Розуміло. Пані Світлано, чи всі освітні заклади міста готові вже до навчального року? Ми знаємо, що готувалися трошки інакше, ніж в минулому році. Була окрема увага приділена саме укриттям, бомбосховищам. Чи всі прямо на сьогодні готові? Дивіться, взагалі-то у нас в місті функціонують 154 заклади освіти, загальної середньої освіти, я маю на увазі. І укриття облаштовано, враховуючи технічні можливості самих будівель цих закладів, облаштовано в 116 закладів освіти. Водночас створено такі умови, розроблено план розміщення тих закладів освіти, в яких відсутні наразі укриття, вони розміщуються на базі закладів, де ці укриття є, і площа дозволяє розмістити ту чисельність здобувачів освіти, які будуть навчатися в приміщеннях іншого закладу освіти, своїми педагогами, своїми вчителями. Тобто для дітей зміниться тільки місце, де вони будуть навчатися, а звичні для них вчителі, вони будуть з ними проводити освітній процес. Тому надана можливість усім абсолютно, чиї батьки погодились на змішану форму навчання, бо ми розуміємо, є побоювання батьків, і це зрозуміло, ми всі живемо, на жаль, в такий складний для нас час під час війни, де, на жаль, потрапляються і прильоти, які лякають. І я хочу сказати, що дуже змінюється картина, як тільки десь спостерігають всі події, які відбуваються за засобами масової інформації в різних соцмережах. І керівники закладів говорять, що тільки десь пішла така негативна інформація, особливо якщо це стосується закладів освіти, одразу батьки прибігають до школи і переписують заяву і змінюють форму навчання. Тому ми розуміємо, що цей рік буде в цьому плані теж непростим і прийдеться налаштовуватись постійному колективу з приводу того, що буде постійно змінюватися форма навчання для окремих учнів, для окремих класів. Ну, ми вже звикли до таких викликів і, на жаль, ми звикли до таких викликів і переналаштовуємося, і система організації освітнього процесу, вона має гнучкий режим. Вона і в минулому році була гнучкою, тому що приходилося підлаштовуватися під постійні повітряні тривоги, які не дають можливості проводити освітній процес, блекаути і тому подібні речі. Ну, з таким викликом, як наразі зараз буде, ми теж, я впевнена, впораємося. Так, українці витривалі, ми дійсно підлаштовуємось під будь-яку ситуацію. Пані Олено, чи проходили якісь по закладам області тренування певні, як реагувати на повітряну тривогу, як переводити навчальний процес з шкільної зали в класу до Безумовно, покриття? Кожна школа, яка виходила в очний або змішаний режим, провела або онлайн, або навіть, ну, от так, фактично, фізично на місцевості такі тренування, особливо з дітьми початкових класів, тому що там є певна, може виникнути певна суматоха, певні якісь нерозуміння, діти маленькі можуть не зорієнтуватися, це не кожнодневна така процедура, яка була в початкових класах, тому безумовно вживалися заходів щодо підготовки як дітей, так і батьків до цього процесу. Батьки, до речі, самі ходили в укриття, переглядали ті укриття, які відкрилися в цьому році, якось аналізували, задавали питання, ну, тобто цікавились теж цим процесом. А, до речі, на яких питаннях акцентували увагу батьки? За що найбільше переймались? Ну, як швидко, чи всі встигнуть, чи не буде на вході суматохи якоюсь таким чином, чи вистачить повітря, от, де будуть розміщені, що будуть робити, чи буде це урок, чи буде це просто гра. Тобто, як це буде відбуватися? От. Чи можна прийти забрати, навіть і такі звернення були батьків, чи можна забрати під час повітряної тривоги, самі зайдемо, заберемо. Тобто, питання такі були, і батьки занепокоєні цим. Ну, це все нормально, і ми це розуміємо, і з порозумінням відносимося до таких питань. Батьки можуть прийти і забрати, так? Не можуть. Не можуть. Під час навчального процесу не можуть. Да. А змінити форму навчання з поданням заяви? Скажімо так, в нормативних документах не зазначено, що вони не можуть цього зробити. Отже, вони можуть це зробити. Але ж хочеться звернутися до батьків, що це не так просто перелаштувати весь механізм. Були певні класи, певні угрупування, призначені певні вчителі на ці класи. І тут змінюється кількість, збільшується дистанційно, то ще не важко. Підключилися до онлайну і працюють, а якщо очно, то це вже перебільшення дітей в класі, це теж це відсутність повітря додаткове і взагалі якісь певні навантаження теж на вихід в укриття. Тобто, ну, хотілося б побажати батькам, ну, скажімо так, виважено підходити до зміни форм. Ми готові, ми можемо, але ж, ну, от, якщо сьогодні так, завтра так, теж хотілося б більш так от виваженого. До речі, чи є в місті заклади освіти, які будуть в другу зміну навчатись? Так, є певна кількість закладів, де, звісно, буде проводитися навчання в другу зміну. Ця ситуація залежить виключно від того, скільки посадкових місць в самих найпростіших укриттях, які облаштовані в закладі освіти, і тієї чисельності дітей, батьки яких обрали саме змішаний режим навчання, тобто які будуть приходити до школи. І від цієї чисельності ми просто, нема такої уніфікованої моделі. Ми створили єдину модель. Коли проводили певні розрахунки, то ми розуміли, що забезпечити абсолютно всіх дітей навчанням в першу зміну – це нереально, виходячи з безпекової ситуації кількості місць в укриттях. Тому пропонували керівникам таку модель, що в першу зміну у нас будуть навчатися виключно учні перших-четвертих класів, як передбачає санітарний регламент для закладів загальної середньої освіти, а в другу зміну вже 5-11 класи. Але картина трошки змінилася за тими заявами, які подали батьки. Тобто у нас можуть бути... Тобто можуть в першу зміну навчатися і 5, і 6, і 7, і все виключно в рамках тієї школи, скільки місць в укриттях, на це розраховано. І від того буде залежати саме, як організовано саме в конкретному закладі освітній процес, чи то в одну зміну, чи то в дві, і які паралелі будуть навчатися в першу і другу зміну. Пані Олено, хотіла щось додати? Ні, я просто трошки коментувала, що дійсно може бути і друга зміна, дійсно так, а може і в першу всі сідають, і все залежить. Все абсолютно індивідуально, бо кожна школа має своє укриття на свою кількість. Ну, інформування, певно, керівник класу буде інформувати батьків, учнів. Безумовно, інформування вже йде давно, починаючи з серпня місяця, весь час до відома батьків доводять, але ж от як Світлана Миколаївна вже зазначила, що батьки мінялися в своєму виборі форми і декілька разів переписували. Тобто це був динамічний процес, і я не виключаю те, що з початком навчального року, з 4 вересня, вже повноцінним початком навчального року, це не буде змінюватись. Це буде змінюватись. Ми майже 3 роки не навчалися очно, і взагалі у деяких учнів, які вже в 3-му чи в 4-му класі, в них ще немає моделі школи, все було дистанційно, тому це нормальний процес адаптації, це нормально, і вчителям теж треба перелаштовуватись з одного на інше. Це динамічно, і хотілося б більше розуміння зі сторони батьків, що безумовно ми враховуємо всі побажання, але ж в деяких випадках не може бути особливо для той випадок задоволений або інший. Все ж таки ми підлаштовуємося під більшу кількість побажань більшої кількості батьків. Як цьогоріч з підручниками? Чи вистачає їх школярам та чи отримали підручники ті, хто навчатиметься онлайн? Щодо підручників, в цьому році значно краща картина по підручниках, значно. Хочу сказати, що протягом року було замовлено майже 1 200 000 примірників. На сьогодні вже заклади освіти отримали 350 000. Майже кожного дня приїжджають машини, ми розгружаємо машини, і двічі на тиждень території забирають ці підручники. Тобто... Підручники будуть, підручники будуть. Це і повторні видання для класів 7-х, 8-х, 9-х. Це нові видання за програмою НУШ для 6-го класу. Це додрук підручників для 5-го класу, бо в минулому році майже нічого не було, тільки те, що було надруковано за кошти, спонсорські кошти громадських організацій. А зараз довидаються ці підручники. Тобто підручники йдуть, я вам хочу сказати, і будемо сподіватися, що всі 1 200 000, які ми замовили, ми отримаємо. Але ж це може бути не зараз, не вересень, а 2-3 місяці. Дуже інтенсивно йде підвезення. Тобто жовтень-листопад навіть ще можуть отримувати? Може, додрук буде і в жовтні-листопаді. А поки немає підручників, як... Як займатися? Всі підручники є в онлайн. На сайті Інституту модернізації змісту освіти всі від 1 до 11 класу є електронні підручники. Тому, будь ласка, працюйте за електронними підручниками. Я хочу доповнити також цю тему з приводу того, що не вистачає підручників. У місті Дніпрі створено таку онлайн-платформу, MyBook називається, де розміщено абсолютно всі підручники, які рекомендовані Міністерством освіти і науки України з 1 по 11 клас. І кожен учень може скласти такий собі електронний портфель, а заклад освіти може утворити таку електронну бібліотеку для свого закладу освіти щодо підручників, які були обрані педагогічними працівниками для використання в освітньому процесі. Дякуємо. І наостанок, на чому акцентуємо увагу батьків, дітей та вчителів? Можливо, ваші побажання, вітання? Ну, безумовно, хочеться привітати з Днем знань, не дивлячись ні на що, всупереч всьому, 1 вересня прийшло, і ми розпочинаємо вчитися. Хочу побажати здоров'я, перш за все, натхнення, не дивлячись ні на що, надії і, безумовно, перемоги. Перемоги не тільки на фронтах, а й перемоги, невеличкі перемоги за партою. Дякую. Я приєднуюсь до привітань з таким чудовим днем знань сьогоднішнім. Освітяни завжди святкують два нових роки, і один із них – це, звісно, освітній навчальний процес, коли ми розпочинаємо День знань. І, звісно, хочеться побажати, щоб ми на своєму освітньому фронті теж досягали певних перемог. І ми можемо зробити тільки всі разом. Учні, педагоги і, звісно, батьки, які повинні нам теж допомагати, бо ми спрямовані на те, щоб якнайкращі знання отримали наші учні. Дійсно. Дякую вам за це. Успіхів, терпіння в навчальному процесі. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як відбуватиметься освітній процес на Дніпропетровщині та у місті. В гостях нашої студії були заступниця директора Департаменту освіти та науки, начальниця управління дошкільної, позашкільної та загальної середньої освіти обласної військової адміністрації Олена Ісаєва, заступниця начальника управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Світлана Клявченко. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кір'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».